Гривня стабілізується наприкінці серпня. Такий прогноз дав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час поїздки на Черкащину. Лише кошти МВФ дадуть змогу закріпити гривню до долара, так пояснив прем'єр. Нагадаю, 12 серпня українська валюта відновила свій історичний мінімум за останні 4 місяці і зупинилася на позначці 13.45-13.60 за долар. Раніше в НБУ запевняли, долар має коштувати 11,5 гривень. Якщо в країні війна, скажіть, як затягнути сюди хоч одного інвестора? Все, що нам вдається робити, ми затягуємо мільярди доларів від Міжнародного валютного фонду, від Світового банку, для того, щоб втримувати цю хитку стабільність. Для того, щоб Національний банк втримував валютно-курсову стабільність, ми зараз очікуємо рішення МВФ, і уряд домовився з Міжнародним валютним фондом, що 29 числа буде розгляд питання про подальше виділення коштів МВФ. Прем'єр також сказав, що йому незручно коментувати позицію Нацбанку. Єдине, на що може розраховувати уряд, це черговий транш кредиту МВФ. Нагадаю, в квітні 2014 року Міжнародний валютний фонд розпорядився виділити Україні кредит на 2 роки в розмірі 17 мільярдів доларів. Перший транш, більше ніж 3 мільярди, надали одразу. В липні місія МВФ вивчала економічний стан України й ефективність проведення реформ.